Треба сідати повністю, да, і вставати повністю. Раз. Стоп. П'ять. Не поспішайте. Дев'ятнадцять. Чекай. Давай, тезка. Можешь шапку снять, не? Він таки до вечері дотягне. Правильно, витряхнув там кілограмчик, правильно. Мені здається, він весь рік тренувався. Серйозна заявка. Обережно. Ноги, ноги. Ваші оплески. Молодий, красивий Костянтин зробив скільки? 60. 61? Ні, кажуть 60. Значить, у мене є людина, яка вміє рахувати. Рахувала? Один для вас, 60 для нас.